Welcome to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station 91.3 CGCR FM. My name is Maxim Kazakov and it is my pleasure to host this program for the next hour. Шановні слухачі, вітаємо вас на нашій програмі «Музика України» на радіостанції CGTR. Просимо вас переказати вашим друзям про нашу програму і просимо вас гостити з нами кожної середи о 11:30. Дякуємо! Ми хочемо привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і для вас співатиме ансамбль «Крещендо» з міста Торонто, керівник Павло Фондера, колядка «А в Єрусалимі» соло Влада Фондера, а також колядка «Щедрик». Тексти читає Юлія Теслюк. Наступна композиція – уривок з унікального музичного перформансу «Вертеп» – «Необарокова містерія», створеного за рукописом Сокиринського Галаганівського вертепу 18 століття. Режисер перформансу – Богдан Поліщук. Виконавці – співаки Надія Купчинська, Руслан Кірш, Олексій Фіщук і клавесиністка Любов Тітаренко. Спаси всіх
Востанете от сна і благо сотворіте. Родшегося Христа повсюду возвістіте.
Наступна композиція – «Різдвяні мотиви» у виконанні української капели бандуристів. Добрий вечір, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною. Хай вінчається вам праця славою гучною. Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і здорові з вашими дітками. Христос се рождає! Слава Його! Наступна композиція – «Українська колядка. Нова радість стала» у виконанні київського хору «Видобичі». Наступну композицію для вас виконає канадська капела бандуристів з міста Торонто. Колядка «Спи, Ісусе, спи». Thank you.
Ісусе, спи. Очка зажмури. Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Наступна композиція – «Колядка темненькая нічка» в виконанні українського ансамблю. Пан Господа,
свої. Тільки пустиш мене, тільки пустиш мене до стаєнки свої. Вставай, жінко, вставай, доки будеш спати. Щось наша стаєнка світлом засіяла. Щось наша стаєнка світлом засіяла. Коли сонце сходить, не лісся заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина роди. Пречиста діва, то пречиста діва свого сина роди. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Наступна композиція – українська колядка «Бог предвічний» у виконанні українського ансамблю «Дніпро» із міста Едмонтон, Канада. Listening to Music Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station, 91.3 CGTR FM. You are listening to Music Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station, CGTR 91.3 FM. Next song will be Dzwinoczki Nadii, A My Ludy Podorozhni, Christmas Carol. Ми люди подорожні.
життя, що щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Господарю, що Бог народився у вертепі на солонці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, всі ми заспіваємо. І у яслах побитому свій поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. And we continue our program, and next song will be Анічка «Сіла муха». Thank you.
Наступна композиція є «Козачка твоя, я дружина твоя», виконує український православний хор і оркестр «Ластівка» з міста Саскатун. Автор слів Надія Галковська, автор музики Микола Збарацький. Продовжимо нашу передачу, і наступною композицією буде пісня «Іванку» у виконанні Квітки Цисик. «Мандрівка в Козаківку» виконує гурт «Очеретяний кіт». «Мандрівка в Козаківку». 3, 4. Самогон в Козаківці рідкісний за запахом і смаком. Дід мого товариша, як буває нагоди, наливає гостям по чуть-чуть, небагато. Плями вражень, що іноді з'являються в мерехтіння автобусного руху, миті щастя, мандрівків невідоме, приємне завмирання духу. А? Миті щастя.
косаківці чекає рибалка, чакушка, копанка, дядька, слабкий лід. Після всього веселе вечеря, сватання товариша за докторку, і є ж привід. Дітка каже, хороша, тиха дитина. Він рік її не бачив. Може, це його щастя, ідеальна родина. Це питання ще відкрите, нерішуча він людина. Заряджає, випав сніг, навколо темрява впала. Знову автобус, знову оті фари. Їдемо, засинаємо. Їдемо, засинаємо. В чудових видіннях примара. Наступною композицією прозвучить пісня «Що з-под дуба» виконує гурт Даха Браха. Калабай, Гопакс енд Банякс, Поїзд. Thank you.
you for joining our program Musica Ukraine, and the last song for today, it will be Kolomyka by Husli Ukrainian Folk Ensemble. You have been listening to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station 91.3 CGTR FM. Шановні слухачі, просимо вас переказати вашим друзям про нашу програму і просимо вас гостити з нами кожної середи в 11.30 ранком. This is Максим Кизаков, thanking for your joining our program this afternoon and inviting you to join us again next Wednesday at 11.30 morning for an hour of musical enjoyment Ukrainian style.